Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! В цю першу п'ятницю травня маємо чудові читання із Діянь апостольських. Читаємо про навернення добре нам відомого, добре нам знаного, такого рідного апостола Павла, писання якого, послання його читаємо потім зачасту у літургійних читаннях на апостола. І також продовжуємо оце читання із 6 глави Івана, де Ісус Христос про себе говорить як про хліб життя. І далі повторює, можемо сказати, одне й те саме, що Він є хлібом життя. І хто буде цей хліб їсти, пити його кров, лише той може мати життя вічне. Так що, читаючи цю 6 главу, дуже легко заплутатися. Я на початку почав читати то читання, яке має бути завтра, тому що ціла 6 глава практично одне й те саме повторює. Всюди ми бачимо хліб, про який говорить Ісус Христос, що це вже не той хліб із пустині, бо батьки його їли і померли. А я хліб, котрий сходить із неба. Той хліб, котрий єдиний гарантує життя вічне. Ну і от, дорогі брати і сестри, що ми можемо собі взяти із цих сьогоднішніх читань на літургії? Найперше, дуже важливо звернути увагу на діяння апостольські, бо покликання апостола Павла – це така непересічна подія, дуже важлива, тому що потім іще в діяннях апостольських вона зустрічається 3 рази. Сьогодні ми чуємо, як євангелист Лука, котрий написав діяння, він розповідає про те, як колишній Савло, переслідувач християн, навертається, стає апостолом Павлом. А пізніше сам апостол Павло ще 2 рази у своїх таких визначних проповідях, захистах своєї віри, розповідає про своє покликання. Отже, це дуже важлива подія, бо говорить нам не про навернення якогось чоловіка невіруючого, атеїста. Говорить нам не про навернення якогось чоловіка, котрий був противник Бога. Навпаки, апостол Павло, тоді ще Савло, щирий послідовник школи фарисею. Ревний, віруючий у єдиного Бога. Настільки ревний, що з усім старанням, з усією силою старається придушити, як тоді вважали оту секту, як вважали тоді християнські спільноти, тому що з усім бажанням, з усім ентузіазмом він є послідовник єдиного Бога. І от ця людина, котра щиро вірить у Бога, щиро вірить у свої переконання, вирушає до Дамаску, щоби і там, якщо є християни, каже нам євангеліст Лука, зв'язаними їх привести у Єрусалим задля суду. Тому що вони руйнують, підточують єдину правдиву віру в єдиного Бога, віру юдею. Ну от по дорозі до Дамаску стається його навернення. Але що це за навернення, дорогі брати і сестри? Це навернення із релігійності до свідомої віри в особу Ісуса Христа. Бо коли Христос йому об'являється, то тоді апостол Павло чітко собі усвідомлює, цей чоловік, про якого я чув, про якого проповідують, як він собі думав, ті єретики, він справді живий. Вони не говорять неправду. Він справді живий. Бо коли питається апостол Павло, Господи, хто ти? Це Ісус, котрого ти переслідуєш. І оцей момент, коли апостол Павло розуміє, що справді той Ісус із Назарету, він не лишився в гробі. І апостоли,
християни, вони не обманщики, цей момент його навертає до свідомої і щирої віри. Не раз, дорогі брати і сестри, також у наших сім'ях, у наших родинах, а можливо, ми спостерігали це також у своєму житті, ми є послідовниками релігійних традицій. Можемо сказати, на нашій землі більшість людей, переважна більшість, це люди релігійні, які кажуть, я вірю у Бога. Але ці люди можуть мати певні переконання, певні цінності, але свідомо ніколи не приступати до молитви. Свідомо можуть не йти до церкви, або навпаки, можуть навіть до церкви ходити. Можуть навіть дома час від часу молитися, але не доходять до святих тайн. Щоби свідомо визнати, розкаятися у своїх гріхах і не приступають до тіла і крові Христової. Можемо сказати, що ці люди недалеко від Бога, і це добрі люди, які вже плекають у своєму серці віру, але для того, щоб дійти до кінця, як апостол Павло, щоб жити вірою потім у воскреслого Господа і жити так, щоб постійно із ним з'єднуватися у святих тайнах, ці люди ще до того не дійшли. І кожен із нас, який тут є присутні, котрі регулярно сповідаєтеся і приступаєте до святого причастя, ви можете собі пригадати, коли цей момент у вашому житті настав, що ви почали свідомо йти до Бога. Не просто, бо так мама навчила, або мама десь сказала, чи мої батьки так робили, що йшли на першу п'ятницю сповідатися, але ми пережили, що це нам необхідно в житті. Ми почали йти до Господа, щоби справді їсти Його тіло і пити Його кров, гарантію життя вічного. Бо дуже цікаво, цей маленький уривочок, який сьогодні теж чуємо в Євангелії від Івана, то в грецькому тексті то слово, яке ми перекладаємо як «їсти», означає не просто «їсти», а «жувати», «кусати», «споживати справді». Євангеліст Іван спеціально таке слово вибирає, щоб вже ніхто собі не міг відкручуватися, що Ісус Христос говорить символічною мовою, говорить якимись метафорами, що нібито Він символізує хліб, котрий зійшов із неба. Ні, Ісус Христос говорить дуже конкретно, що треба Його споживати, приймати у Пресвятій Євхаристії. Щоби справді, як апостол Павло, пишучи до Галатів, і ми могли казати, живу вже не я, живе в мені Христос. І каже апостол Павло, хоч живу ще в тілі, але тепер уже вірую у Сина Божого, котрий мене полюбив і видав себе за мене. Всі ми, дорогі брати і сестри, перейшли від такої собі релігійності, від домашніх традицій, ми перейшли до свідомої віри. І от як важливо, щоб ми також були послідовниками апостола Павла, проповідуючи і іншим. Не раз можемо задаватися питанням, так важко комусь говорити про Бога, як то робити? Апостол Павло дає нам такий дуже простенький приклад. Він постійно переказує, як він навернувся. І хоч ми із вами не навернулися, можливо, таким явним і чудодійним способом, як апостол Павло, бо там ми чуємо цілу сцену. Він падає з коня, голос до нього промовляє, ще й інші чують той голос, потім він втрачає зір на 3 дні. Можливо, наше навернення пройшло, можемо сказати, так спокійніше. Але той, хто його пережив справді, не може цю подію з чимось спутати. Ніхто не може сказати, ну що це просто, не знаю, я так себе відчував, що почав сповідатися, потім я так подумав, що добре би йти до святого причастя. Ні, хто це свідомо робить, то він це настільки глибоко пережив, що для нього ця подія залишилася точно в пам'яті на все життя.
І от ми самі до цієї події маємо повертатися. Коли ми регулярно сповідаємося і коли приступаємо до причастя, то маємо собі пригадувати, коли це було, як це було, що Бог мене пригорнув до себе. Ну і от про це треба говорити. Дуже простими словами, але ділитися цим із іншими, як воно сталося в твоєму житті, що Бог так тебе до себе пригорнув. Що ти тоді переживав? Які ти питання, може, до Бога мав? Які проблеми в твоєму житті були? Бо тоді робимо маленьку частинку проповіді, для якої так щедро постарався апостол Павло. Ну, сьогодні, дорогі брати і сестри, закликаю вас, щоб ми молилися, щоб у нашому серці назавжди залишилася пам'ять про наше навернення і щоб ми вміли цим ділитися. Щоб всі люди доходили до того, щоб особисто із Богом єднатися в причастях таїнств тіла і крові, стаючи одним цілим із Богом. Христос воскрес!